На цьому фото видно, як виглядав театр до карантину. Головний художник Дніпра Сергій Білий каже, якщо афіш не буде, це приверне більше уваги до того, що фасад театру потребує ремонту. За його словами, навіть неремонтований фасад без афіш виглядає краще. Зникли афіші, які загороджували фасад. І це чудово, бо з одного боку ми бачимо, як працює дизайн код міста. З іншого боку, ми розуміємо, що фасад без реклами та афіш виглядає значно краще. Ми з ними спілкувалися достатньо довго. І, як я розумію, до них приходив департамент реклами та просив очистити фасад. Для цього є спеціальні місця, в яких можна передбачити афішні тумби. Та спеціальні площини, які не загороджують фасад. Афіші прибрали після карантину, розповів директор театру Сергій Мазини. Зараз невідомо, коли театр знову почне працювати. А розміщувати афіші без дат не має сенсу. А що стосується подальшого нашого розміщення афіш, то звичайно, що ми без цього просто не можемо працювати. Це, звичайно, наш фасад, який ми можемо задіювати в нашій діяльності рекламній. На жаль, коштів у нас не вистачає, щоб брати в оренду всі ті рекламні площини, які є, там бігборди, комплексборди і таке інше. Зараз у вікнах театру видніють старі афіші. Це компромісний, але не ідеальний варіант, розповідає головний художник міста. Якщо афіша розміщена внутрі, якщо афіша розташована зсередини, як вітрина, це добре, якщо можна афішою не повністю заклеїти вікно. Дизайн-код дозволяє 30% скла зайняти. Це допустимо. Тому так теж допустимо. Сергій Мазаний каже, що конкретних пропозицій, де б театр міг розміщувати афіші замість фасаду, до них не надходило. Звичайно, якщо б місто нам допомагало в цьому питанні, да, надавало, ну, наприклад, якось безкоштовні або пільготні, якісь по зовсім такі низькій ціні, якісь рекламні, якщо це можливо, да, то ми були б тільки вдячні. Директор театру каже, що готовий до діалогу, але зараз афіша – це єдиний візуальний спосіб достукатися до глядача. І за законом України про театри і театральну справу вони мають розвішувати афіші. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.